ось такий вийшов красень. Дивіться, на 28 колесах. Темно синій, зелені такий колір. Кушок з ПВХ. Гарна гума. Амада подвійні. Моторчик 450 Вт від фірми Emxus в оригіналі. Акумулятор стоїть тут 48 вольт 10 ампер годин. І контролер фірми Huawei. Увага, всі бікбоксах. Все охайно. Сидушка з амортизацією. Міцний багажничок. Втулочка черв'як. З гальмами назад. Та система шатунів. Захистом ланцюга. Металеві педалі. Ось такий велосипед буде на 28 колесах, столові рами, височенькі, десь 20-ка. Буде їхати до 40 км за годину, і на цьому акумуляторі може проїжджати 50 км відстань. Якщо кому таке красиво, звертайтесь, вони є в наявності в різних номерах.